Муай-тай – це шлях, який ти повинен подолати. А чи вистачить у тебе духу? На це питання ти повинен дати відповідь. І твоя відповідь визначить твоє майбутнє, твою ціль і сформує особистість. Фитбокс для меня не просто спорт, это моя жизнь. Багатьом може здатися, що дівчині важко в тайському боксі. Але якщо в дівчини є сила духу, якщо вона поставила собі ціль, якщо вона бачає в цьому свій сенс життя – і на кожному тренуванні викладається наповно, то вона дійде до своєї мети, а тайський бокс додасть лише більше впевненості в собі. Клуб «Торнадо» допоміг мені в цьому. Молодцы, поработали неплохо, но чтобы быть настоящими чемпионами, работать надо еще больше. Изучение в клубе тайского бокса включает в себя полноту тренировок, начиная от рукопашного боя и заканчивая работой с традиционным тайским оружием – мечами и палками.